Адміністративна реформа ускладнить життя людей на місцях, переконаний керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гофман. Він упевнений, мешканці громад стикнуться з численними проблемами при отриманні адмінпослуг, медичної допомоги та здобутті освіти. Люди сьогодні вже напугані угрозою того, що їм тяжело буде добратися до ближайших там, медицинских учреждений, но они еще не ощутили сложностей, связанных там, с получением административных услуг, из обещанной децентрализации. Сегодня людям сохранили единственное, что у нас осталось и не уменьшилось сегодня там, в количестве и осталось достаточно приближенным к людям, это только избирательные урны. Мешканці розгублені та обурені. Рішення прийняли, не узгодивши з населенням. Перед тим, як укрупняти райони, я б, ну, як на мою думку, треба було зробити чи пілотний проєкт по Україні на якісь двох-трьох областях, як проєкт по медицині був, подивитися. І те, що зараз твориться, було вже, ми проходили його. І роз'єднання, і об'єднання, розчергування, ну, в частності взяти. Колись нас присоєднали до Таричанського району, там ми пару років були. І що вийшло з того? Приїхали в Магдалинівку, куди впізнати, нічого нема, все розрушено, все знищено. Не налаштовані оптимістичною експерти, такий крок напередодні виборів, переконані, спровокує хаос на місцях. В області є позитивні приклади роботи територіальних громад. Як тепер вони співпрацюватимуть з новоутвореними районами та як формуватимуть свої бюджети, є чимало запитань. Відповіді на них поки що немає. Законотворцям ще треба узгодити багато механізмів взаємодії різних адміністративно-територіальних одиниць. Поки то, що ми бачимо, фактично ми просто укрупнили райони і подміняємо одні райони другими. На самом деле можна говорити, що це навіть определенний шаг назад в децентралізації. Керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гофман вважає, рішення щодо укрупнення районів ухвалили без згоди людей. Висловитися проти таких дій українці можуть на найближчих місцевих виборах. Сьогодні люди в першу чергу можуть, объединяясь, высказать свое возмущение, свое недовольство и свои пожелания. А завтра у людей есть простой и понятный выбор, сделать правильный выбор. Пока у них не забрали еще окончательно право на какие-то там остатки народовластия, и не забрали возможность проголосовать и выбрать правильную власть, они должны это сделать. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий».